Військові РФ щодня обстрілюють правобережжя Херсонщини. За добу випустили 373 снаряди. Пережив окупацію, полон та лишився у місті допомагати його жителям. Історія білоруса з Херсона Валерія Комогорова. Херсонка Ірина разом з чоловіком та 2 дітьми тимчасово живе в Миколаєві. Про те, що їх будинок потрапив під обстріл, дізналась від сусідів. Сьогодні 7 часов ми з Миколаєва приїхали. Ми були у них у Миколаєві, нам сусіди подзвонили, сказали приліт. Сьогодні ми приїхали, прибираємо наслідки. Стекла повилітали. Так ціле. Ольга мешкає на 10-му поверсі цього будинку. Розповідає, в її квартиру влучив уламок від російського снаряда. Вчора в 7 часов, где-то в 7 часов вечора. А ви де були? Дома, на 10-м этаже. Прилетело тоже. Угу. Пробило сэндвич и пробило котел. Обычно я на 1-м этаже у сына в квартире. Обычно туда схожу и сижу там. За 2-й стеной, в коридоре. Сидим в коридоре и спим в коридоре. За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 17 разів обстріляли територіальну громаду. Влучання зафіксовані у Херсоні та передмісті, селищах Садове, Антонівка, Надніпрянське. Через обстріли спалахнули 2 пожежі, розповідає речниця ДСНС області. Вранці 22 травня пожежа виникла в селищі Антонівка. Після ворожого обстрілу житлових будинків було пошкоджено газовий трубопровід. На місце події виїхав пожежно-рятувальний підрозділ 2-ї державної пожежно-рятувальної частини. Загорання швидко загасили. Того ж дня пожежа виникла на одному з підприємств міста. Ворожі снаряди потрапили в ангарні приміщення. До гасіння залучалось 3 одиниці техніки та 12 чоловік особового складу. Також минулої доби військові РФ атакували 6 територіальних громад Береславщини, розказав начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Вчора ввечері ворог завдав авіаційного удару по місту Береславу. Пошкоджень зазнала автозаправочна станція та одне з підприємств. Також ворог завдав авіаційного удару по населенню Береславщини. В селі Золота Балка Новоолександрівської громади пошкоджень зазнала одне з промислових підприємств. В селі Качкарівка Милівської територіальної громади. 1 людина, жінка, на жаль, поранена. Поранені внаслідок обстрілів є і в інших громадах, говорить голова прес-офісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. За минулу добу внаслідок російської агресії постраждало 4 людини. 1 з них загинула. Це в селі Станіслав. Чоловік 45 років допомагав ремонтувати кришу своєму тестю. І внаслідок мінометного обстрілу Станіславу загинув. Ворожий снаряд вбив людину скалком у серце. За словами Толоконнікова, обстріли правобережжя продовжились сьогодні зранку. Також були обстріли зранку Козацького, Веселого. Там по 1 жінці постраждало в кожному селі внаслідок обстрілу. Загалом за минулу добу російські військові 61 раз обстріляли територію звільненої Херсонщини. Випустили 373 снаряди із різних видів озброєння. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Куприєв, Ігор Петченко. Суспільне новини. Херсон. Кішка Заза разом зі ще одним котом, собакою та господарями рік як переселенці. Сім'я переїхала на Семенівщину з окупованого Херсона. Коти переїзд перенесли добре і вже обжилися, розповідає їхня хазяйка Світлана. Собака оговтувалася довго. Собаки хвост посидів. Так, вони це дуже важко переносять, переїзд. Коти ще як коти, туди-сюди, вони почали мишей ловити, крис ловлять. А от собака, вона довго переживала, в неї такий стрес був, та ти що. Рік тому, в середині квітня, подружжя за ніч спакували речі і тікали з окупованого Росією Херсона, як тільки почули про можливість евакуації. Касетними почали стріляти. І ми вже виходили, як вже зовсім не можна було на поріг ступити. Падали прямо в коридорі. Це ми виїхали 15 квітня. Стали, не знаємо, що брати, що куди, але головне, животних побрали. Собаку взяли, котів взяли, а те, що вдягнуться, взагалі нічого. Приїхали вже розбиратися, давай, нема нічого. Приїхали в стару батьківську хату, де зі зручностей колодязь у дворі. Оце повінь зараз, вона така темненька. А було її зовсім, аж сюди підходило. Ну, зеленовата така. Ну, це вже так більш-менш. Пральна машинка тих часів і корито тих часів, то тут все по феншую. Коли поставили, сидів за ним нема коли, тому що роботи дуже було. Тут петрушечка в мене, ой, знову редисочка зійшла. В Херсоні залишився садок з трояндовими кущами, вишнями, черешнями, абрикосами. Там рози такі голландські, високі, по 3 метри вверху. Над вольєром такі здорові. Ай, красота. Тільки 14 штук аж. Прямо такий весь садочок, весь в розах. Там Андрій, сусід, приїжджав на свій участок, а він рядишком сусідствує. Каже, заглянув, там трава у вас, каже, вже скоро до поясу буде. Так що як там з квітами і з усім. Ну, травою заросло. Тут, у Погорільцях, звуки вибухів також будять уночі. І так хата як задрижали, стекла і все. Я така прокидаюся і думаю, де я? Херсон? Ні. Погорільці. До кордону з Росією звідси 15 кілометрів. На село росіяни двічі скидали авіабомби, а обстріли сусідніх, ближчих до кордону сіл, чують кожен день. 2-3 дні, якщо затиша, то це щось нам треба очікувати. А так майже кожного дня ми чуємо ці всі вибухи, постріли. Якось раніше, ну, було страшно, а зараз просто люди звикли вже до цього, до всього. За те, що десь, як кажуть діти, бухає і гупає. І так ми живемо з цим. Родина Тимощенків готова, як тільки стане безпечніше в Херсоні, повернутися додому. Дай Бог, щоб був мир в Україні. Зараз тільки миру побажаєш, більше нічого. І здоров'я нашим хлопцям воїнам, що нас захищають. Машина вже стоїть готова на Херсон. Тетяна Лось, Віталій Куровко, Суспільне новини, Чернігів. Валерій Комогоров, білорус, який 9 років живе у Херсоні, розповідає, волонтерством займається з 2014 року та підтримує боротьбу українців за свою незалежність. Почалося це з подій з Кримом. З 2014 року ми тоді з сібрами приїжджали як допомагати чисто, тому що багато людей втікало з Криму, як і переселенці, і ну, как бы правильно, в гуманитарном плане. 24 уже февраля я принципово также остался, уже никуда не поехал, потому что ну, много людей просто не знали, как, что, куда. И вместе же залишалось, ну, молодь в основном процентов 40 повыезжала же. Ну, оставались люди пожилого веку, тоже треба было и как и моральная допомога, и физично. Залишились чисто дальше допомагать и тримать информационный фронт. Під час окупації Валерій активізував діяльність у соцмережах. По різним аккаунтам, там по-разному. На одному 1000, на другому 2, ну, на другому 12 000 підписчиків. Ну, в общій сложності до 15-18 тисяч чоловік. Масштабно це почалося і розогналося ще в окупації, тому що люди повинні були знати, що відбувається, тому що був город обрізаний, не було ну, нормального ні зв'язку, ні средств масової інформації, які б освіщали все, що відбувалося. Освіщали ми, і, ну, щоб люди відали, що відбувається. Так Валерій познайомився з херсонськими блогерками Оленою Наумовою та Ольгою. Разом почали робити спільні проєкти, проводили стріми, під час яких збирали гроші для допомоги хворим херсонцям, пенсіонерам, багатодітним родинам. Скоро, говорить Валерій, зрозумів, що до Олі має почуття. Не скажу, що там прям, як в фільмах, в кіно кажуть, що любов там з першого взгляду. Ні, ну як-то, ну, похоже, але як-то по щелчку. Да, была совместная какая-то праця, там совместные блоги, там стримы, еще что-то. А оно как-то пошло с таким разгоном, что то, что маю на данный час. Під час окупації Валерій 2 місяці був у полоні. Ну, подивитесь на мене, назад восстанавливаюсь. Мінус 24 кіла. А що давали? Коли тушенку, коли гречку с тушенкой, когда макароны. Когда был именно тут непосредственно на Пилипа Орлика, раз в 4 дня, раз в неделю. Могли бы дать банку тушенки, могли какую-то там булку принести. В месте, когда я находился, я просто спал на подлоге, на бетонной. То как-то, знаете, когда ты весь синий отбитый, тебе как-то не до цього, там, кто здесь прополз. Чи то таракашка, чи то павук. Коли російські військові готували стікати з міста, в'язнів відпускали, каже Валерій. Так, наприкінці жовтня він опинився на волі та дочекався звільнення Херсона. Зараз чоловік продовжує волонтерську діяльність. Говорить, більше працює з військовими на всіх напрямках. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини. Херсон.